веселі посмішки дітлашні з різних куточків Миколаївщини, захоплюючий дух конкурсних змагань, неймовірне різнобарв'я творчості, майстер-класи – все це про обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Артмікс». Цього року він вдруге збирає талановитих хлопчиків та дівчаток з усієї області для того, щоб представити надзвичайно багатий потенціал дитячої творчості Миколаївщини. У конкурсній програмі взяли участь переможці відбіркових турів, що відбувся в усіх районах області. З 500 талановитих хлопчиків та дівчаток віком від 16 до 18 років лише 100 здобули право виступати у фіналі заходу. Свою творчість юні таланти презентували в трьох видах мистецтва – у театральному, вокальному та декоративно-прикладному. А ось на цій сцені зараз виступатимуть багато діточок, які розказуватимуть багато різних гуморесок. Отож, не перемикайте, буде дуже цікаво. Вони там зовсім не ховаються, а заробляють гроші, аби в тебе було усе найкраще. Але ж ти знаєш, так добре, коли їх немає вдома. Можна лише хочу дивитися мультики, грати на мобілі. А в тебе в дитинстві комп'ютер? Ні, в моєму дитинстві комп'ютера не було. Оце так не пощастило. А мобільний телефон? Мій перший мобільний з'явився в мене лише в 9 класі. Які ж ти? А ось це вже було образно. Ну все, досить. Давай п'ять. Ой, не можу. Ці жарти вже старі, як життя. Може і старі, але всім глядачам так було смішно. В обласному фестивалі-конкурсі «Артмікс» театральне мистецтво представлене вперше. Усі учасники мали змогу підготувати твори будь-якого жанру. Я була вдома, ми знайшли в інтернету цю гумореску, і мама її записала, і я її вчила. Треба довго вчитися, і треба мати хорошу пам'ять. А в тебе є якийсь секрет, як ти їх швидко вчиш, ці вірші? Ну, я спочатку вчу по два рядочка, а потім і швидко їх вивчаю. А для того, щоб театрально гарно представити, ти ж треба в образ війти. Хто тобі допомагає? Мама. Що вона показує? Ну, вона мені розказує, як це. Я спочатку повторяю, спочатку в мене не виходить, а потім вже хорошо виходить. Дуже вдало виступив Артур Копаєв із Братського району. А ось це тріо із Баштанки. Івана якось няня йшла. Няня саночки везла, хлопчик в саночках сидів. Хлопчик саночок злетів. Бачить няня, легше стало. І з коліса крокувала. На базарі побувала, подивилась на товар, на базарі.
пожежі поштовхались, не щодня ж таке бувало. Солі пачечку купила, та й ще шматочок мила. Ще й кому свою зустріла, з нею довго гомоніли. Раптом пух, прийшли солдати, почали вони співати, а за ним наша няня шла в ногу аж до бані. Взагалі, давно вже вчила оці гуморески? Скільки взагалі потрібно часу для того, щоб навчитися? Хоча б одну. Ну, багато часу, ну, швидко запам'ятовується. Тобто, від чого залежить те, що ти швидко запам'ятовуєш? Це якесь щось природнє? У мене добра пам'ять. А в тебе хтось розповідав гуморески? Тато, мама? У мене розповідав тато гуморески. Вчив тебе? Ні, від нього передалося. Буде бабі біб у борщ. А як ти гадаєш, навіщо потрібно от вчити скоромовки і розказувати їх? Щоб правильно вимовляти звуки. У мене ж є сестра. Вона теж розповідала раніше гуморески. Чому саме гуморески? Тому що мені і моїй сестрі нравиться. Познайомтесь із Кирилом. Ми дізнались, що він майстер на всі руки. Я вишиваю, малюю і займаюся спортом. А що найбільше цього подобається? Вишивка. Вишивати? Да. А гуморески? Теж. У «Артміксі» взяв участь одразу у двох номінаціях. Та сьогодні ми розповідаємо про конкурсантів, що проявили свою творчість у номінації «Театральне мистецтво». Я ходжу на гуртки такі. Театральні два, я ходжу на їх два. На танцювальні ходжу. Малювала, але мене зараз не вистачає для цього часу. А чому от на два гуртки театральні? Я так розумію, два різні, так? Мені подобається на них ходити. В мене до цього є талант. Що там можна навчитися на цих гуртках? Як розкажуть вірші, гуморески, як гарно розповідати. Любить розповідати гуморески і Назар. Натнув мостився шпак, і весь вистоє гопак. Ліпнула цибуля, і в танок пішла під скок. Мордва косу розпустила, ой, лежать мені не сила. Підхопила огірочка і захрустляла одиночку, а за нею кріп-кріп. Гілочками тріп-тріп тупнув двічі дід гарбуз, та й по вухам землю гусь. Помідор куч карапузик скинув з голови картузик, так ногами витинає, ледве гілку не зламає. Все танцює, все радіє, тепле літнє сонце гріє, не вгаває чорний шпак. А насвистує гопак. А ти от на сцені не відволікаєшся? Хтось там посміхається, наприклад. Тобі не хочеться також посміятися? Ну, не хочеться так лічно. Ну, трохи хочеться посміятися. Ну, сам не сміюсь. Іноді можу посміятися. Як тобі вдається так впоратися, що ти так перевтілюєшся в образ і навіть здається, що навколо нікого й не бачиш? Ну, я просто уявляю, я уявляю і ділаю це, що я уявляю. Останнім часом хлопчик вирішив розвивати голос і тому записався на хор. Бігла полем ковбаса. Там така, інтересна вона. А про що пісня?
там ковбаса, бігла полем і шукала пса, сир, ворону шукав. Вулик сам до мене прибіг. А ти взагалі любиш такі веселі якісь пісні, веселі оці гумарески? В чому проявляється? Можливо, в школі бешкетуєш чи не бешкетуєш? Ну, люблю з хлопцями бігати, іноді бігаю, іноді не бігаю. І мене ставлять під дошку. А от під дошкою, це ж перед всіма стояти, так? Я так розумію. А от я так думаю, тобі навпаки, мабуть, подобається стояти під дошкою, так? Чого? Не подобається. Хто знає, можливо, наступного року він також візьме участь у двох номінаціях. Я вражена тим, що наші діти найкращі, вони все можуть, вони є діти. Коли діти галасливі, коли вони емоційні, коли вони почуттєві, то вони настоящі, як то кажуть, вони діти. Аж дві мініатюри на тему концерт представили вихованці Народного театру естради «Юність». Пропоную переглянути фрагмент однієї мініатюри. Аби підкорити сцену артміксу, Тетянка приїхала із Первомайська. Стихи почала я читати в першому класі, але це було таке. Ну так, просто там щось на перший дзвінок. А потім в третьому класі, чи во второму, моя класна руководительниця сказала, щоб я пішла какой-то на театральний кружок, тому що у мене типу є талант. Ну я пішла. Я думала, що мені не понравиться, але мені дуже понравилось, я от уже ходжу 3 роки. За кулісами я дуже волнуюсь, а от коли виходжу на сцену, теж чуть-чуть волнуюсь, але мені просто приємно від того, що я роблю. Я прям кайф получаю. Степан Олійник, чудо в черевику. Як відомо всім ледачі, ждуть легенької удачі. Без труда, щоб їм везло, так і з Васею було. Вчиться Вася в 5-му класі, якось друг і каже Васі, знаю, чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без моруки, ти п'ятірки за уроки. Лиш зроби, мій друже, так, роздобудь собі п'ятак. Прилипи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи, піде діло хоч куди. Це, як каже, перевірив. Вася з дуру і повірив. Ліпить Вася воробик, 5 копійок в черевик. Взувся, тупнув, взяв з убоги, ніжним вчитиму уроки. Повези мені і так, під п'ятою шкір'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика якраз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'якся трошки, на п'ятах натись. Дарма. Дівчинка не вперше виступає на сцені. Недавно була на «Україна має талант», второй сезон. Мені там дуже понравилось, там у мене було море емоцій, море знайомств. Там безумно круто, я знімала типу влог.
типа я відеоблогер, і я знімала влог і з Дімою Танковичем і виходила на сцену. Чималий творчий досвід має наша наступна героїня. Ми брали участь в міжнародному конкурсі «Чорноморські бризди», я взяла друге місце. Також ми їздили на конкурс в Миколаєві, взяла перше місце. Також я займаюся танцями вже 10 років. Наш колектив «Барвінок» брав участь в всеукраїнському конкурсі, виграв перше місце. Також брав в міжнародному конкурсі, виграв перше місце. На міжнародному конкурсі виступатиме не лише в колективі. Я брала участь в міжнародному конкурсі «Чорноморський бриз». Я взяла друге місце. І тепер я запрошена до міста Кітен в Болгарії, де буду показувати свою мініатюру Фаїни Раневської «Золушка» і етюд на танцювальному майданчику. Я люблю дуже гумор, тому що по життю я дивлюся на все з гумором, тому що мені це подобається. Приємно, коли ти людиш, дариш людям радість. І це дуже-дуже класно, і ти такий кайф отримуєш від цього. Филип меню розглядає. Кінчик носа чухом. Не знав мови, як то кажуть. Ні рила, ні вуха. І сказав їм: «Пардон, масо! Фужер коньякесо, порціоні вівштексіна, гарні картоплесо». Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері. Приніс м'ясо і картоплю, і коньяку фужері. Зрадів Филип, як дитина. Ха, штука непогана, не така вона цілата. Мова й Тетяна, береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть, і випить, і поїсти, що хочеш. Келлер хитро посміхнувся, крутнув головою і промовив до Пилипа мовою такою: «Він тут є би доля знаком, а не картоплеси, якщо б не був мой бабушка родом із Одеси». Саме коли я входжу в кураж, я починаю багато говорити, я починаю дуже швидко говорити, але стараємось, і все у нас буде добре. Аби підкорити журі фестивалю, Андрійко приїхав із Веселиново. Мені здається, що Веселиново – слово похоже на веселище. Я до публіки звернуся. Женщини і дами, хто найстарший, найтовщий буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов заклала вуха. Я й кинув одній бабусі, іди сідай, старуха! А вона стоїть і каже: «Та сиди вже, де ж мені онучок?» Я до іншої звернувся. Благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовші. Йдіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, мов би не до неї, не оцінює культури і чимості. Важко перевтілюватись, тому що зразу треба або кричати, або лагідно казати. Я люблю веселощі, тому що з дитинства я був теж веселим. Я люблю розважатися, тому що це моє хобі. Андрійкові вдалося війти в образ серйозного мужчини. Навіть інтерв'ю давав по-серйозному, на відміну від Іринки. Я з села Новокрасного, з сільського будинку культури. Мого керівника звати Щукіна Ольга Іванівна. Мені більш до душі гуморески, тому що коли їх розповідаю, я відчуваю свої, кажуть, у своїй тарілці. Я дуже люблю займатися спортом, особливо волейболом, та розповідати вірші, особливо поезію мого дідуся. Григорій Єфремович для дівчинки справжній кумир.
Він дуже талановита людина, в нього вистачає фантазії, і в мене також, мабуть, ну, він дуже любить писати. Його, мене також його вірші надихають, і мені також хочеться писати вірші та висловити свою думку на папері. Натхнення приходить, коли на дворі сонячна погода, тому що коли сонце, воно мене надихає, тому що всі кажуть, що я сама як сонце. Я думала, що я забуду слова, тому що мені дали тільки... Я за 2 дні вивчила гумореску і розказала. Мені казала мама, ти зберися, от головне ніколи не здаватися та йти до своєї мети. Правда, і плюси в тих змінах. Дякувати долі. Буду аж 12 років вчитися у школі. Як за 10 років учнів вивчити не можуть, то 12 чи 15 теж не допоможуть. Значить, є у міністерстві дяді прихороші. Будем лишніх пару років протирати колоші. Як будуть нас реформу, то вже капітальну. Переходимо на систему 12 балів. Мене звати Кришталь Богдана, я приїхала з міста Новий Буг, Миколаївська область. Я вже 5 років займаюся театральним мистецтвом, і у нас дуже часто мінялися вчителі по театральному, але це мені не завадило продовжувати своє хобі. У мене на зараз вчителька з театрального мистецтва – моя мама, тому помимо того, що ми займаємося на уроках, я ще займаюся вдома. Мене ще в садику просили, щоб я йшла тільки на театральне, тому що в мене багато чого виходило. Після того, як мого першого вчителя забрали в АТО, попросили, щоб вона підмінила цей рік. І потім побачили, що вона дуже добре з цим справляється, а вони вирішили залишити її, тому що думали, що вона займалася театральним, але насправді вона цим не займалася. Вона багато вже дітей навчала, у неї перший випускник, бо взагалі перший на театральному мистецтві. Я буду закінчувати театральне мистецтво вже наступному році. Вона взагалі не ходила ніколи, моя мама вчителька, Кришталь Світлана Георгіївна, не ходила на театральне ніде, але вона бачила, як я займаюся, ходила на мої уроки з іншим вчителем і приймала цей опит, як будто це їй треба було, так само, як і мені. І ось ми вже думаємо про поступлення на слідуючий вже рік. І хочемо йти на театральне мистецтво. Наразі ми маємо можливість оцінити талант Богдани. Вам точно сподобається. Пасажир лягає спати. Каже провідниці. Збудіть мене на станції глибокі криниці. В мене нерви не в порядку. Так ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. А як буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу та й випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, не сів мене дома. Пам'ятайте, що полиця моя 37. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила, не зна свого діла? Як почула провідниця, то ледь не зомліла. Це ж ми, каже, на станції глибокі криниці. Стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся до самого семафора, за поїздом гнався. Я хочу передати своїй мамі, дідусю, бабусі та дяді, тату і всім остальним моїм родичам великий привіт. Я їх дуже люблю і обнімаю. Зразковий театр слова «Дарунок неба» із селища міського типу Воскресенське Вітовського району
представив на конкурсі сучасну постановку. Ми обов'язково поспілкуємося з учасниками та подивимось фрагмент театрального виступу цього колективу у наступній програмі, адже усі учасники, окрім словесної майстерності, прекрасно володіють своїми голосами, що продемонструють вже наступної неділі. Ви також долучайтесь, знайомитимось із учасниками номінації «Вокал». Попереду ще багато цікавого. Хочемо, щоб на нашому фестивалі було представлено і наше підростаюче покоління, наші діточки, які будуть складати завтра вже майбутню еліту.